Дмитро Сергійович у нас учасник АТО, нещодавно повернувся. На житлому сивіллі Вобережний 3 для різноманітних соціальних програм побудували цілий комплекс. Одна з них спрямована на сім'ї переселенців та воїнів АТО. Дуже волнительний момент і переживательно. Ми довго йшли до цього, хотіли цього. Андрій разом зі своєю сім'єю покинув Донецьк ще літом 2014 року, коли тільки почалися бої за аеропорт. Чоловік вивіз дружину та трьох дітей до Дніпра. Ці роки подружжю довелося тіснитися у маленькій квартирі родичів. Безусловно, це серйозна підтримка, тому що потеряв все, почати життя з нуля, 45 років, достатньо складно. Наразі квартира більше схожа на будівельний майданчик. Щоб голі стіни почали нагадувати затишне гніздечко, доведеться чимало попрацювати. Проте вже зараз чоловік прикинув, що і де буде знаходитись. Задача стоїть така, що кожному дитину зробити окрему кімнату. Тобто до кінця ще не прийняли. Хотілося б немножечко увеличити, звісно, ванну, тому що зовсім її маленьку зробили. Ціна такого трьохкімнатного житла – трохи більше мільйона гривень. Держава сплатила половину. Кошти на будівництво квартири виділили ще минулого року. У цьому ж очікують ще більших надходжень. В цьому році ця сума збільшується в рази. Ми очікуємо 100 мільйонів гривень в цьому році. В вересні місяці вони будуть розподілені між областями. І в нашій області дуже багато пропозицій будівельників, забудовників, які зможуть взяти участь в цьому конкурсі. Територія комплексу й досі розширюється. Наразі триває будівництво ще декількох корпусів, які у майбутньому повністю залучать до програми соціального житла. Можливий варіант створення таких центрів і в інших районах Дніпропетровщини. Ігор Ромахло, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.